жити з добром, допомагати іншим і віддавати частинку себе ближнім. Завдання школи християнського аніматора, яка уже рік діє з благословення архієпископа і митрополита Української греко-католицької церкви Василія Семенюка при Тернопільській вищій духовній семінарії імені Йосипа Сліпого. Зустрічі проводять кожну першу суботу місяця, а також учасники спілкуються в онлайн-режимі та обмінюються інформацією через інтернет-групи. Дана ініціатива – це один з перших проєктів, який почав діяти в рамках творення єдиного молодіжного простору Української греко-католицької церкви. Що то є єдиний молодіжний простір Української греко-католицької церкви? Це ініціатива синоду єпископів, яка полягає в тому, щоб об'єднати молодь різних спільнот, різних організацій в такому духовному її відродженні. Цьогоріч, власне, в 2013 році, ми пригадуємо подію 80-літньої давності, власне, 1933 році, коли митрополит Андрій Шептицький у Львові зібрав 30 тисяч молодих людей і об'єднав їх в таку організацію «Українську молодь Христові». Тобто це грандіозне, щось нечуване, 30 тисяч людей в 33-му році. І, власне, також надихаючись цією ініціативою, дбаючи про духовне відродження молоді, наші єпископи закликають молодь нашої церкви до такого духовного відродження. І в рамках цього проєкту організовуються різні зустрічі, різні ініціативи, різні фестивалі. І школа християнського аніматора є однією з таких ініціатив. Головне завдання для організаторів проєкту – вишкіл юних лідерів. Прагнуть виховати хлопців і дівчат, які допомагатимуть настоятелям, парухам на своїх парафіях, молодіжному апостоліаті, та підготувати цих людей для співпраці під час проведення дитячих відпочинкових таборів «Веселі канікули з Богом». Заняття у цій школі щоразу захопливі, тому хлопці і дівчата розвиваються там різнобічно. Це є катехетичні науки, тобто оскільки ми готуємо аніматора як духовну людину, ми маємо відповідно підготувати її на рівні духовному. Оскільки ми готуємо аніматорів для роботи з дітьми, тому ми викладаємо курс педагогіки саме відповідно до вікової категорії дітей. Оскільки ми готуємо людей, які працюють з людьми, ми представляємо також курс психології. Також ми вивчаємо курс ігрології, який проходить досить такі цікаві та практичні формі. Ми організовуємо спочатку суто теоретичний курс, де ми розказуємо про різні види ігор, а потім організовуємо самі ігри і самі квести для аніматорів, щоб вони це відчули, як то кажуть, з середини, як то побувати в тій дитячій шкурі, побігати і поскакати. В кожній людині живе така ще маленька дитина, яка хоче все ще погратися. Так? Також ми організовуємо відповідні курси по мас-медіа, до речі, тобто по розповсюдженню цього даного проєкту. Також курс по театрології, оскільки в нас день так побудований досить цікаво, що він наповнений різними видами діяльності. І одним з цих видів діяльності це є сценка як представлення тематики дня. Тому аніматор повинен вміти представляти себе на сцені, повинен бути навченим, як правильно донести дану інформацію. Одним словом, у школі християнського аніматора намагаються навчити корисних умінь і зацікавити. Ми малюємо, граємось, співаємо, пишемо, танцюємо. Учасники цієї школи кажуть, час на заняттях проходить весело. А головне, за допомогою навчань можна пізнати себе з іншої сторони. Приймаю другу участь в школі християнського аніматора. Для мене це надзвичайно приємно, тому що немає такої можливості виразити себе саме таким способом, а не як розважається зараз сучасна молодь. Перше заняття це було, не знаю, це справді було трошки страшно, трошки переживання якесь, але дуже приємно, дуже тепло прийняли нас і за кожним разом все хочеться частіше приїжджати, брати участь в цьому, активніше виявляти себе. Тому для мене це надзвичайно. Шха – це супер. Подобалося. А ваше перше заняття як прийшло? Найбільше мене вразило це таке, що дуже багато молоді прийшло. І це є надзвичайно, бо тому що
ну, рідко таке буває, що молодь хоче так долучитися до цих християнських дійсно відпочинків, допомогти, щоб допомогти дітям відпочивати. Робота з дітьми – це є щось дійсно надзвичайне, бо тому що ну, діти, вони, ну, як промінчик сонця, вони завжди… Ну, бачиш, біжить біля тебе дитина, і тобі хочеться усміхнутися, бо це є дійсно Боже створіння. От. Ну, мені дуже подобається відвідувати ці курси, ну, і з кожним разом, так як каже Віра, це є дійсно більше хотіння, більше прагнення щось нове дізнатися. Отже, ви в майбутньому хотіли би працювати з дітьми, допомагати їм, так? Так, так. Віра, якийсь такий момент, який найбільше вам запам'ятався під час занять? Що це було? Під час занять? Напевне, найбільше, от, думаю, не лише це моя думка, думаю, багато аніматорів мене підтримують, що саме є організація ігор, а також банці. Це найвеселіша частина взагалі нашого цілих веселих канікулів. І тому, я думаю, банці нам всім подобається, і це як найяскравіше виявляє всю радість, яку стараємось ми нести і стараються виявляти вся молодь. Скільки часу ви вже відвідуєте заняття? Впродовж року в нас кожного місяця проходять заняття, і цього ж року вже от буде 2 листопада наша друга зустріч. Якщо згадати вас до того, як ви почали відвідувати цю школу, і вже зараз порівняти дві різних людини, ви справді різні, чи все-таки ви залишаєтеся тою самою, чи все-таки щось у вас змінилося? Змінилось, безперечно змінилось, бо я особисто я дуже закрита, можна так сказати, людина, а школа християнського аніматора і взагалі аніматорство мені допомагає відкрити себе, проявити себе. І, ну, як от каже Оксана, що діти – це є надзвичайно. Перед ними неможливо от бути замкнутим чи там не довіряти їм щось. Ти відкриваєшся, стараєшся відкрити наповну. Тому я так і роблю, принаймні пробую. Оксано, у вас що змінилося? Ну, так само, так як Віра, я є дуже замкнута в собі. Ну, людина, ну, може, не настільки, але просто оці веселі канікули, вони дійсно щось відкривають в тобі. Ти бачиш, як ти змінюєшся, ну, прямо на очах, біля тої чи іншої дитини. Бо тому що, ну, діти є різні, є з різних сімей, і треба до них знайти якийсь свій підхід, щоб з ними спілкуватися, і щоб, ну, щоб вони якось полюбили тебе, щоб нормально відносилися, от, щоб їм це подобалося насамперед. Брат Роман Демуш вважає, що сучасну молодь треба підштовхнути на правильний життєвий шлях, вказати на справжні духовні цінності, допомогти обрати вірні орієнтири. Цим і займається школа християнського аніматора. Вони шукають цього щастя і через те, що не мають інструментів, через те, що не мають приклада, через те, що не мають де шукати справжнього щастя, бо ми їм не організовуємо добре дозвілля, вони шукають розраду в цих фальшивках. Те, що насправді не робить їх по-справжньому щасливим, а лише задовольняє їхній емоційний стан тимчасово. І коли проминає дія того чи іншої речовини, яка впливала, скажімо це так, яка впливала на отримання чи на відчуття себе задоволеним, вони знову впадають у відчай, впадають у розпач і далі продовжують шукати, розчаровуються. Тому ще раз і ще раз підкреслюємо, що єдине, в чому не можна розчаруватися, це власне в Христі. Бо від усвідомлення того, що Він спас нас, це добра новина, це Євангеліє наповнює життя змістом. І тоді ми по-справжньому можемо бути щасливими, тішитися і вже тоді ділитися своїм щастям з іншими. Розповідаю, що сучасна молодь взагалі дещо зіпсована. Зараз молоді хлопці і дівчата надають перевагу чомусь цигаркам, алкоголю і різним таким негативним способам, як провести час. На вашу думку, чи є дійсно молодь такою і якими є ті люди, які приходять
приходять до вас на заняття? Ну, ви знаєте, я думаю, що в кожній людині живе десь якась та маленька дитина, яка ще є зовсім-зовсім не зіпсованою. І людину завжди можна змінити. Звичайно, що як і на веселі канікули, так і на школу християнського аніматора приходять різні люди. Але ми намагаємося все ж таки десь віднайти у них те зерно правди, тієї їхньої чистоти і довіри. Ну, в нас ставалося, направду, дуже багато випадків саме на таборах, коли от діти приходили не зовсім з благополучних сімей, або не зовсім добре виховані, але які справді змінювалися, в яких ми бачили досить хороші такі позитивні якості після проведення навіть одного табору. От такий чудовий приклад маю, що один хлопчик, який був, скажімо, такий капризун, так, прийшов до нас на табір, і після цього він кардинально змінився. Кожного дня він до мене пише в контактах, а коли ви знову приїдете, щоб організувати нам табір, навіть більше того, йому всього-навсього 15 років, а він вже думає, як організувати табір самому, щоб показати дітям, що це добре, а це погане. І він каже, я хочу зробити так, щоб діти не наступали на ті самі граблі і не робили тих самих помилок, які я робив у їхньому віці. Отже, допомогти, підказати, де є правильний шлях, це ваша головна мета, так? Так, так, направду, то є нашою метою. Кількість відвідувачів школи зростає. Тільки цього року до занять долучилося близько 60 людей. Близько 130 людей, які добровільно прийшли на ці курси, бо розуміють, що шукають чогось глибшого в своєму християнському житті, хочуть дарувати себе іншим, хочуть реалізувати своє християнство. І другий аспект – це той, що вони безкорисливо даруватимуть себе іншим, тобто не отримуючи від цього жодної нагороди, бо це також, скажімо, для нас, аніматорів, завжди ставлять запитання, а скільки грошей вам платять, або яка ваша заробітна плата, скільки ви отримуєте за це. І дуже здивуванням дивляться нас, коли ми кажемо, що це робимо добровільно, виключно на волонтерських засадах. І, власне, це те, чого ми повинні сьогодні вчитися – дарувати себе іншим безкорисливо. Це покликання кожної молодої особи. І в цьому також є дуже глибока сутність. Тобто вміти дарувати себе іншим. Якщо ми навчимо сьогодні молодих людей вміти дарувати себе молодшим друзям, то в майбутньому вони беззастережно будуть дарувати себе своїй сім'ї, родині, своїм співпрацівникам. На уроки організатори проекту запрошують поспілкуватися з молоддю цікавих особистостей, які можуть поділитися цінним досвідом. Ми залучаємо також фахівців. Це є викладачі нашої семінарії, це викладачі Українського католицького університету, це працівники різних молодіжних фондів, скажімо, зокрема, благодійної організації фонду «Разом для молоді», який є у Львові, і також працює в сфері молодіжного душпастерства. Це і згромадження отців Салезіан, чи не чи згромадження, яке працює в молодіжному середовищі і для молоді, власне, в католицькій церкві. Тож школа християнського аніматора для тих, хто хоче жити яскраво і робити яскравим життя інших.